Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Далі наступна у нас тема економічна. Коштуватиме, як у Європі. Ціни на бензин в Україні можуть злетіти до 80 гривень за літр. Уряд пропонує підвищити акциз на пальне. Так, мовляв, рекомендується виконувати рекомендації Європейського Союзу щодо наближення законодавства України до європейського в частині акцизного податку. Цю тему і не лише ми обговоримо з Юрієм Гайдаєм, старшим економістом Центру економічної стратегії. Він до нас долучається в прямому ефірі. Пане Юрію, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, от уряд говорить про те, що зростання ставок може відбуватися поступово, починаючи вже з липня цього року і до 2028-го включно. Скажіть, будь ласка, наскільки це виправданий хід і от посилання на синхронізацію з Європою, чи це хороша підстава? Це хороша підстава, це одна з, власне, з вимог наших євроінтеграційних – привести непрямі податки, в тому числі акцизи, у відповідність до євродиректив. І євродирективи встановлюють мінімальні рівні акцизів. Тут треба зрозуміти, що справді от уряд заклав до 2028 року цільові акцизи на рівні мінімальних, які діють в ЄС. Крім скрапленого газу, на скраплений газ там вищі акцизи підняті, можемо про це окремо поговорити. Потрібно також розуміти, що в більшості країн Європи чинні акцизи на пальне, вони значно більші. Тобто це не те, що ми доходимо до європейських акцизів, маючи значно нижчий рівень життя. Переважно в Європі вони все-таки значно вищі і відображають ще вищий рівень життя, відповідно, можливість платити акцизи. Нам потрібно до 28-го року дійти до мінімального рівня. І це буде відбуватися поступово. З того, що зараз бачу опублікованого проєкту, то не буде в другому півріччі, звісно, ніяких 80 гривень. Тобто зрозуміло, що Мінфін теж не хоче інфляційних шоків для економіки, і для громадян. Тому, виходячи зі зміни акцизу, варто очікувати, що ціни на пальне піднімуться в другому півріччі на 1-1,5 гривні. На скраплений газ перший оцей от стрибок він буде істотнішим. Це буде, напевно, понад 5 гривень на літр. Пане Юрію, а звідки тоді з'явилася розмова про цифру 80 гривень? Це в якій перспективі, можливо, за літр? Це можливо, власне, в перспективі 28-го року, ну, за інших рівнів, так? Тобто, якщо не буде мінятися курс, якщо не буде мінятися вартість нафти, тоді просто кожного року і в 25-му, в 26-му, 27-му, 28-му можна очікувати внаслідок підвищення акцизів зростання ще десь на 1-1,5 гривні кожного року. В сумі можемо наблизитися до такої ціни, але і то не впевнений. Пане Юрію, а ви кажете, що акцизи в Європі, вони залежать від добробуту, ну, суспільства, добробуту громадян в тому числі. А як розраховуються? Є якийсь розрахунок, от, що у нас є там прожитковий мінімум, і від цього прожиткового мінімуму ми відштовхуємося, піднімаємо на стільки-то відсотків акциз. Або мінімальна зарплата. Так, або мінімальна зарплата. От, і як це розраховує Кабмін? Немає такого розрахунку, і акцизи в Європі не встановлюються залежно від добробуту. Просто якщо ви подивитесь на те, які, власне, акцизи встановлені в різних країнах, то можна, власне, звернути увагу, що вони є значно більшими в Західній Європі. Наприклад, у нас от зараз вже акцизи встановлюються в євро на літр, тобто на сьогодні у нас чинний акциз 213 на бензин за 1000 літрів і 139 євро за 1000 літрів дизеля. Вони трішки піднімуться до 242 і 177, але, наприклад, у Нідерландах, у Франції ставки акцизів становлять понад 700 євро за 1000 літрів. Тобто це ще, ну, 2,5, подекуди в 3 рази більша ставка. Пане Юрію, якщо в Центральній Європі менше. Якщо ви зараз сказали, що очікуєте підняття в другому півріччі або влітку цього року бензину приблизно на гривню, а якщо загалом по країні, який це матиме акумулятивний ефект як для споживачів палива, так і для вигоди набувачів цього підвищення?
Ну, ефект простий, доведеться платити більше. З урахуванням того, що це становить буквально пару відсотків від вартості пального, то відчують це, скоріше за все, лише ті, хто, по-перше, їздять багато, а по-друге, якщо ми говоримо про підприємців, то ті, в кого пальне складає значну частину у собівартості послуг у видатках, тобто, скоріше за все, тільки перевізники, відповідно, вони теж будуть далі переносити це на вартість своїх послуг, але не варто очікувати, що це от істотно вплине на інфляцію. Ну і в принципі інфляція зараз у нас нижча навіть ніж цільова Нацбанку, тому тут якраз все гаразд. І я ще один момент, який хотів зауважити: багато зараз реакції на те, що акцизи на скраплений газ підняли вище, ніж на бензин і дизель. Тут справа в тому, що історично у нас був значно нижчий акциз на скраплений газ. І так само, насправді, у Європі, в багатьох країнах цей акциз нижчий. Але це така історична штука, яка тягнеться давно, коли вважалося, що газ – це найкраще, найекологічніше паливо, особливо для міст, і воно дешевше, тому що Росія заливала всіх дешевим скрапленим газом, особливо Польщу, з якої ми зараз його імпортуємо. І тому були такі стимули, по суті, податкові пільги. Але пільга – це завжди несправедливість, тобто за тих, хто їздить на газу, платили ті, хто їздить на бензині і дизелі. На зараз це недоцільно, тому що ми це все імпортуємо. І знову ж таки, власне, скраплений газ, переважно він потрапляє до нас із Росії через посередників. Дослідники кажуть, що це від 50 в окремій місці до 90% ринку скрапленого газу. Очевидно, що дотувати цей газ нижчими акцизами далі не було сенсу. Тому, якщо подивитися на цей графік, то до 28-го року ставки акцизів, вони приблизно вирівнюються на всі види пального, ну, з урахуванням того, що газу споживається більше, ніж бензину, я маю на увазі, на той самий шлях. Пане Юрію, Пане, наостанок одне таке широке запитання, але від вас попрошу коротку відповідь, буквально 20 секунд. От зараз, підходячи до літа 24-го року, 22-23-го, обговорюючи там літні перспективи економічні, ми дуже часто говорили про те, як ми компенсуємо втрачені послуги, товари з окупованих територій, чи зможемо замінити на підконтрольні те, що тимчасово втрачено. Зараз ми будемо перше літо, економіка України перше літо буде проводити в умовах відключення електроенергії, чого влітку раніше не відбувалося. От підсумовуючи все, і там незначне здорожчання бензину, яким ви бачите найбільший виклик для української економіки от в ці 3 місяці? Нагадаємо, що у нас вже обмежений ефірний час, 40 секунд на відповідь. Я вважаю, що найбільший виклик для нас – це зараз спробувати знайти весь потрібний ресурс для перемоги, при тому мінімально зашкодивши власне бізнесу. Це стосується і податків, які повністю йдуть на фінансування армії, і це стосується мобілізації. Це от ключовий виклик, власне, як перемогти, не зруйнувавши при цьому економіку. Пане Юрію, дуже вам дякуємо. Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії, був з нами на прямому зв'язку.